Господи, так это реально эта штука. Москва, ранок. Качинообразні безпілотники пролітають небом російської столиці. Потім вибухи. Это что? Дрон? Или что это? Не знаю, что это. Пиздец. Еб***. Что-то у нас взорвалось. Бля, шокно, чуть не вылетели. Налякані росіяни кажуть, що нічого не чули. Майже. При цьому дороги перекриті повсюду силовики. Хлопок и все, ничего такого летящего не было. Хотя окна открыты, ночь, 3:39, и как бы звук должен был бы быть. Нет, ничего. Ті, хто посміліше, розповідають більш правдиво, що саме вони побачили і почули. Я спала і проснулася від взрыва. Просто почало все трясти. Ощущение, как будто весь этот дом рухнув. Смотрю в окно, а я живу со стороны, где меньше всего повреждений. Думаю, ну странно, ущерба не, ну, мало, ну так, относительно, да, как бы там чуть-чуть. Ну не чуть-чуть, ладно, это страшно, но я думаю, блин, по сравнению со взрывом, тут как будто бы весь Леруа Мерлен, блин. Ну и все, и потом я только уже сама в интернете увидела с этой стороны разрушение, и мы вот пошли посмотреть в эту сторону. Поряд знаходилися будівлі Міноборони РФ. В мерії Москви оприлюднюють заяву по удару двома безпілотниками по нежилим будівлям. Потім просинається Міноборони РФ і уточнює. Безпілотники примусив впасти легендарний російський РЕБ. Втрат, звісно, немає. Пояснювати, чому безпілотники нібито перехопили аж над самою Москвою, а не десь в полях, Міноборони не стали. Бомбануло. Тимчасово окупований Крим, Джанкойський район. Прильот по військових складах. Вибухає так, що окупаційна адміністрація починає евакуацію сіл в радіусі 5 кілометрів. Крім того, з'явилися супутникові фото аеродрому Октябрьське в центрі Криму. Колись закинутий, він знову став використовуватись росіянами. Прилетіло і по об'єктах росіян в тимчасово окупованому Донецьку. Руслан Смещук, подробиці, телеканал Інтер, марафон єдиних новин.